Пане Дмитро, я вас вітаю. І перед тим, як я почну своє звернення, я хочу сказати вам, який в мене є до вас кредит довіри і взагалі, за кого я вас вважаю в своєму уявленні. Для мене ви є воїн світла. Те, що я бачив, всі ці репортажі від вас, вашу журналістську діяльність на протязі останніх 4 років, впевнили мене в тому, що ви людина чесна, щира, і що ви боретеся з темрявою саме тими засобами, які у вас є, саме тою зброєю, якою ви володієте достатньо досконало. Ви боретеся з темрявою як журналіст. Мене абсолютно не цікавить, коли я бачу людину, яка є громадським діячом і віддає цій роботі і серце, і душу, мене абсолютно не цікавить плітки, чутки і все інше, що про цю людину хтось може там десь накопати, щось розказати, бо плями є у кожного і взагалі в суспільстві нечесних людей залишитися сіяючим сонцем, я вважаю, можна лише, якщо тебе закрито в якусь там камеру психіатричного закладу. Але це ж саме перше, що опоненти проти тебе будуть використовувати. Тому я на це абсолютно не звертаю ніякої уваги. Я продивився відео, ваш відеоблог, в котрому ви заявили, зробили заяву про те, що ви закінчуєте журналістською діяльністю, на жаль, і переходите в політику. Я цим зверненням хотів би дати вам, може, деякі поради, може, деяке своє бачення, і я пропоную вам прийняти бачення з сторони. І також я спробую зробити деякі прогнози, тому що якби з аналітикою, вмінням аналізувати і прогнозувати, у мене якби все нормально, і такий хист в мене є. Такий талант. Я уважно прослухав. Було дуже приємно бачити професійного журналіста, до речі, в такому середовищі чесності, я б це назвав. Що таке середовище чесності, на мій погляд? Це коли людина робить свій власний відеоблог, так як я це роблю, і ви знаєте, що я звертаюсь до людей лише виключно практично моїх, за допомогою моїх відеоблогів, і люди, хто здатні аналізувати і розуміти, що відбувається, вони бачать, що це є не едитор. Вибачаюсь, комусь обов'язково під час прямого етеру обов'язково треба мене набрати. Я за це вибачаюсь. Дуже легко збити з думки. І коли людина спілкується за допомогою відеоблогів, і особливо в прямому етері, там не можна нічого вирізати, да? Не можна щось там підмарафетити, як то кажуть. Да? Людина, вона така, яка вона є. І саме зверненнями або спілкуванням за допомогою відеоблогів, я вірю, що за цим велике майбутнє, це відкриває людей одне до одного і дозволяє нам отримати якісь нові інструменти і засоби спілкування один з одним і в випадку України побудування, розбудови сучасного суспільства, якого, на жаль, в Україні досі не існує, за моїми висновками. Я вам одразу хочу дати пораду. Дуже великий контраст після того, як ви були, скажімо так, оточені професіоналами, такими ж, як ви самі, ви професіональний журналіст, і я впевнений, що у вас був професіональний оператор, по звуку людина була професіональна і все, і коли ви робите свої відеоблоги, це воно дуже навіть мило дивитися на те, як ви не розумієте, що мікрофон треба зробити так, щоб він був окремий від стола, по котрому ви, коли ви буваєте емоційним, починаєте стукати руками і
тоді всі ці звуки, вони їх дуже чутно. Тобто спробуйте свій девайс і мікрофон, який там є, чи що, розташовувати так, щоб він був ізольований. Але це, повторюю, це, ну, викликає посмішку. Я в цьому бачу лише щирість того, що ви, деякі у вас навіть в чомусь наївний до цього підхід, у вас, у професійного журналіста. Це, ну, нічого негативного воно не викликає. Ну, добре, досить про технічні якісь деталі. Про що я хотів вам сказати? Я повністю погоджуюсь з вашою оцінкою динамики, поведінки можновладців, тієї когорти, яку ви дуже так долучно назвали до корита, тобто ППП, Народний фронт, Опоблок, Батьківщина, і ви там ще якісь фракції назвали, які ви краще за мене знаєте, я, чесно кажучи, там не вдаюся, є люди, які моніторять для мене те, що треба. І ви дуже влучно розказали динаміку цього процесу, як в 2014 році журналістські розслідування впливали якось на процес очищення влади, якщо можна це так сказати, або очищення суспільства, або підвищення ефективності та якості роботи державного механізму. І як в 2015 році вже менше, в 2016 вже майже нікого, в 2017 вже точно нікого не зняли з посади, не покарали, нічого не зробили за вашими матеріалами. Чому це сталося, ви прекрасно розумієте. Це сталося, я називаю це одним простим словом, це сталося завдяки безкарності. Існує безкарність. Що таке безкарність? Безкарність – ну, це проблема взагалі для будь-якого, якби, середовища або суспільства. Якщо ми візьмемо приклад дитячого садочку, то дітей, коли вони ходять в таку кімнатку, у них, я так я розумію, там, якщо це такий, ну, дитячий садочок не американський, а як там в деяких місцях на території колишнього Радянського Союзу, я так розумію, що там є кімнати, і там стоять справжні горщики, такі холодні, неприємні. От, і туди дітей заводять, і діти там повинні сидіти, да, і робити свої, якби, біологічні, да, справи. Якщо цих дітей не привчати, що треба на горщику сидіти рівно, да, або ще щось, то ці діти почнуть робити ці свої біологічні справи спочатку навколо горщиків, да, потім там комусь, може, хтось вилізе на якусь табуретку або під віконня, на полу це буде, потім це з'явиться в коридорі, потім це дійде до кабінету завідуючи цього дитячого садочку. Я так думаю. Це буде завдяки тому, що нема оборотного зв'язку, фідбек. Фідбек – це система оборотного зв'язку, яка, хто інженер, вони всі розуміють, що для того, щоб була стабільна система у вигляді там двигуна внутрішнього згорання або електронної схеми, потрібно, щоб був фідбек, зворотній зв'язок. Зворотнім зв'язком є, одним з видів зворотнього зв'язку є покарання. У прикладі дитячого садочку, прошу нікого не ображатися, що я так дуже там детально і так дуже примітивно все це пояснюю. Ну, я це пояснюю також для аудиторії, яка буде дивитися це відео. У випадку дитячого садочку вихователька або нянечка робить фідбек. Тобто це не обов'язково покарання, але це можуть бути лагідні слова, а можуть бути більш суворі слова. І діти реагують на ці слова і знають, що треба робити так, інакше до тебе будуть звертатися спочатку лагідними, потім суворими словами, а потім тебе можуть навіть, ну, в куток поставити. Правильно? Це є вже, ну, а в куток це вже є справжнє покарання. Це вже фізично дитина себе дуже неприємно відчуває. Покарання відсутне в українському суспільстві. Абсолютно. Воно повністю відсутнє. Була колись візитка Яриша, був правий сектор, і були мусора, які поховалися на 3-4 місяці, нікого на дорогах не було видно, на шляхах. Економіка від цього не рухнула, до речі. Злочинність від цього не піднялась, нічого від цього не сталося. Тобто, ну, яка користь від цих мусорів. Потім вони з'явилися, і потім, як ви знаєте, ви investigative journalist, ви дуже добре все це знаєте, де хто, які рюкзачки шиє, да, хто кому конвертики який заносить, і хто чим там займається. Ви знаєте це дуже добре.
Тому ви вирішили, що журналістика більше не працює, як я розумію, і ви вирішили піти в політику. Я одобрюю ваш вибір і бажаю вам успіхів на цьому шляху. Ви також заявили, що ви хочете доєднатися до демократичних сил. Демократичними силами ви перечислили це, я не пам'ятаю точно, як називається партія Гриценка, але ви сказали про Гриценка, ви сказали про Самопоміч із Садового, ви сказали про кого там ще віднесли, Демальянс, далі, і ви згадали Мустафу Найєма і Сергія Лещенка. Ви це все назвали демократичними силами, демократичним блоком, який зараз, на жаль, якби не об'єднаний, і ви вважаєте, що якщо ми всі разом зберемося, да, поговоримо, і зробити треба праймеріс, і ви згідні в цих праймеріс приймати участь, і Мустафа Найєм там свої наміри теж щось висказував, мабуть, він теж прийме, і ви дійшли до висновків, до речі, правильних висновків, що треба нарешті закінчити цей безлад, закінчити це роз'єднання і усім домовитися, що буде один єдиний кандидат і навколо цього кандидату єднатися. Це абсолютно правильний висновок, це абсолютно логічний висновок з цієї ситуації, яка виникла в Україні. Далі, і ви кажете, що ви будете в цьому віддавати серце, душу, ви будете цим займатися, вас запитали там, я відео дуже уважно продивився, вас запитали про джерела фінансування, ви сказали про краудфандинг, ви сказали, що ви розраховуєте на допомогу людей, на допомогу суспільства, і таким чином ви думаєте, що все якби якось, ну, незважаючи на помилки, за вашими словами, може не з першого разу, може це не одразу станеться, ну якось змінити ситуацію. Я думаю, що я зараз виклав ваші тези правильно. Тобто я перевіряю, чи адекватно і правильно я зрозумів інформацію, яку ви подали. От, і я хочу вам розказати або сказати свої прогнози, чим це все закінчиться. Дивіться, по-перше, ви називаєте блок демократичним. Багато людей в Україні не розуміють, що таке демократичний блок або демократичний. Люди часто кажуть сентенцію, ви можете почути, це не демократично. Люди не розуміють, що таке демократія. Вони не знають, що це таке. І мені було дуже цікаво слухати вас, коли ви розказували про різницю між людьми, які працюють на виборчих ділянках і взагалі задіяні під час виборчого процесу в Україні, ви назвали їх заробітчанами, що вони йдуть туди просто, щоб намолотити якісь там пару гривень, які їм хтось там пообіцяв. Да? От. І в порівнянні з американськими, наприклад, ви сказали, що там ідейні люди, як волонтери, як правило, їх багато ідейних. І я з вами повністю погоджуюсь, але мені дуже шкода, що ви, коли ви казали джерела, звідки ви це вивчили і звідки це можна вивчити, ви сказали, що можна або поїхати туристом і подивитися. Запевняю вас, що туристом ви багато не побачите і не зрозумієте. А вас будуть відволікати там незнання мови, або ви не будете розуміти, куди цю машину здати, де її там може взяти в рент, що робити. Вас буде все так відволікати, що ви не побачите головного. Треба поїхати, ну хоча б, я думаю, років 10 поплатити податки в країні, щоб про країну вже мати якесь більш-менш збалансоване якби думку. І ви сказали, що з американських серіалів. Розумієте? І от більшість людей в Україні так званої політичної еліти, так званих політичних діячів, політтехнологів там і інших, вони це все знають з американських серіалів. Ну, це не жарт, це так і є. Тобто, ну, ви просто людина чесна і щира, ви це в своєму відеоблогу просто озвучили. Ці всі люди, вони, ну, клепки не мають, що таке демократія, як робляться вибори, да, що таке управління народом. Вони нічого це не розуміють. Ви знаєте, що демократією може бути навіть заборона геїв, лесбіянок, ЛГБТ, взагалі всього цього руху, да, і навіть введення якогось там, ну, кримінального покарання за це.
Ви знаєте це? Ні, ви це не знаєте. Ви одразу, ну, спитай вас, спитай там Найєма, Лещенка, ви одразу скажете, це не демократично. А я вам поясню. Це демократично, якщо так хоче більшість народу, який проживає в цій країні. Бо демократія – це влада народу. Демократія – це влада, яка відповідає тому, що більшість, абсолютно більшість населення хоче. Якщо абсолютно більшість населення не сприймає. І я не маю нічого проти геїв там, чи лесбіянок, я просто беру це як приклад, як такий яскравий приклад для вас розуміти, наскільки ви відстаєте взагалі в розумінні багатьох речей, які в сучасному суспільстві якби розуміють всі, бо ну там правильно це викладається в школах і коледжах. В країні може бути заборонений рух сексуальних меншин, і це не буде означати, що це не демократично. Чому? Тому що населення країни може так бажати. Може бажати там завдяки якимсь традиціям або релігійним поглядам, або ще чомусь. І це буде демократично, розумієте? Тому, коли ви називаєте цей блок демократичним, я не дуже розумію, що ви маєте на увазі. Чи є він більш демократичним, ніж влада Порошенка, або влада Яценюка, або Авакова? Ну, мабуть, так. Мабуть, я думаю, що ці люди, я не впевнений, але може бути таке, що вони, якщо прийдуть до влади, то вони будуть прислухатися до свого народу трошки більше. Але в мене є певний скептицизм з цього приводу. З ваших же слів, пан Дмитро. Я вам просто поясню, намагаюся пояснити, куди ви йдете, куди ви, до кого ви збираєтесь долучитися. Ви самі сказали, що, на жаль, ці люди дуже від'єднані від народу. Так звані лідери демократичних партій, демократичних сил, вони в якійсь своїй бульбашці живуть, це ваші слова. Вони в якийсь свій в них світ, вони досить відокремлені від народу, його сьогоденних потреб, бажань. Це не є демократичним вже, не, ну, згідно того, що я тільки що пояснив. Якщо ці люди, політичний лідер є відокремлений від побажань народу, вони вже, ну, принципам демократії якби не зовсім відповідають. Назвати їх лібералами? Я би краще так назвав. Ви хочете долучитися до блоку, який є більш ліберальним, ніж ці постсовки, дінозаври радянського періоду, нахабні злодії та брехуни у вигляді БПП, Народного фронту та інших, хто там навколо них крутиться, також опоблок, Батьківщина, всі ці. Як ви назвали, дуже влучно повторюю, блок до корита. От. Вони більш ліберальні, але чи є вони демократичними, я дуже сильно в цьому сумніваюся. Далі, проблема в Україні, сама головна політична, не проблема, а дефіцит, пан Дмитро, це чесність. Я думаю, ви зі мною погодитесь. Це чесність, це суспільство хворе, це хронічна хвороба, яка була культивована і прищеплена насильно загарбниками української нації на протязі не просто там останніх 26 років або лише там періоду більшовицької влади в Україні, на протязі багатьох сторіч, якщо так, ну, історію копнути добре. Це величезна хвороба. І що таке брехня? І який вплив вона має на українське суспільство? Я хочу, щоб ви мене почули, і разом з вами багато слухачів. Це у нас досить серйозний, якби, блог, серйозний тер. Без жартів тут. Що таке брехня? Коли люди використовують брехню в повсякденному житті, в діяльності своєї, і пам'ятаєте, Радянський Союз був імперією брехні. Ця брехня, її можна лише пояснити, наприклад, автолюбителям. Автолюбителям я б пояснив це так. Брехня – це пісок. Якийсь хтось, от ви відкрили капота своєї машини, да? Подивилися, там і десь поруч ходите. Хтось підходить до вашої машини, відкриває цю кришечку, куди треба машинну олію заливати, да? Щоб було змащення деталі двигуна, щоб він працював нормально, і сипле туди пісок. Пісок – це кварц. Кварц – це, ну, як наждачний папер, тільки сипкий такий, да? Він розповсюдиться по всьому мотору, і якщо туди висипати жменю піску,
цьому мотору настане гаплик і дуже дорого його треба виймати з машини, розбирати на всі запчастини, половину там міняти, це дуже дорого. Ось що таке брехня в українському суспільстві, в будь-якому, пострадянському, в будь-якому суспільстві. Тому сучасні суспільства, чому вони звернули на це першу увагу? І в українському суспільстві брехня вважається чимось таким, ну да, це погано, ну це не так погано. Та й взагалі заради якоїсь мети благородної можна збрехати. Ну, це ж не така вже брехня, це заради благородної мети. Це щоб дитина стала людиною, як виросте, да? Або, як мені пропонували, да, коли ми збирали кошти на Майдані, мені сказали, Рустам, давай будемо дякувати людям, які нам навіть ніколи грошей не висилали, да? Фейковим людям, давай будемо дякувати, щоб всім продемонструвати, що гроші надходять. Ну, це брехня. Люди ці не розуміють, що не можна робити світло справою, використовуючи будь-яку брехню, навіть для благородної мети. Оця брехня – це є цей кварц, кварцевий пісок. Інше суспільство, вони зрозуміли це давно. І прикладом є, наприклад, перших 10 доповнень. Бо коли кажуть поправка, це неправильний переклад. Перших 10 доповнень до Конституції Сполучених Штатів Америки. Американці в тих роках дуже добре розуміли важливість зброї і важливість того, щоб населення мало право на зброю. Но вони про зброю доповнення, поправку так звану, до Конституції Сполучених Штатів Америки поставили на друге місце. Що вони поставили на перше місце? На перше місце вони поставили свободу слова, друку і зібрань. Для чого це вони зробили? Вони це зробили для того, щоб чим більше буде думок різних, тим легше виявити брехню. Бо якщо джерело думки лише одне, наприклад, телеграфне агентство Радянського Союзу, то зрозуміло, що альтернативи там немає, і треба налаштовувати радіолу і слухати Радіо Свобода, Свободна Європа або Голос Америки, щоб почути якусь альтернативу. Зрозуміло, да? Принцип. Я просто розказую принципи, абсолютно такі базисні, які на Заході всіх ще в школі вчать. От, і ви збираєтеся йти до людей різних політичних угруповань, які ви хочете, щоб стало все нормально. У вас там є дві проблеми. Одразу вам кажу, які дві проблеми є. Перше, більшість цих людей, я не хочу казати про Демальянс, до речі, про Демальянс, про Василя, в мене найкраще, якби, ну, враження. Ніколи я від цієї людини не чув ніякої неповаги, або брехні, або вчинків якийсь. От. Демальянс, пан Гриценко теж, чесна, смілива людина, на мою думку. Ну, не знаю, не бачив ніякої брехні на лови. Самопоміч, там в них свої діла. Садову я достатньо мало знаю, щоб щось сказати. А от відносно Сергія Лещенка та Мустафи Найєма, яких ви хочете з ними бути в одній команді, да? В одному взводі, в одному підрозділі, по одну сторону барикади, не знаю, як це називати, то, ну, в мене є дещо, що я побачив, що я з цією людиною, наприклад, ніколи б не мав би справу по розбудові держави. Наприклад, Мустафа Найєм, після того, як мене вкрали, а мене вкрали і вивезли насильно, бо через добу, здається, чи півтори доби, повинна була прибути, як її постійно забуваю, Саманта Пауэлл. Це вона тоді, зараз вже в неї інша посада, це була представник Сполучених Штатів Америки в Організації Об'єднаних Націй. Вона була, був запрограмований візит, де було написано, що вона відвідає Майдан. Стелу Незалежності, Майдан Незалежності, все це вона відвідає. І там знаходиться неадекват Ташбаєв з групою маленької прихильників, і вони навіть виставили намети. Зрозуміло, що треба було мене прибрати, марафетик підвести, що Україна не така, як хтось подумає. Вони не розуміють навіть відношення американців, що навпаки вони плюси отримали, коли побачили, що йде протест, і ніхто цей протест не чіпає. Вони б одразу могли продемонструвати, що вони дуже сильно відрізняються від Януковича. Ну, на жаль, там у брехунів, знаєте, у них брехня замінює розум. От, і вони мене силком прибрали, і я рекомендую вам, пане Дмитро, ви журналіст, розслідувальник, у вас око наметено,
Знайдіть в Ютубі ролик, де Саманту Павел за ручку водить Мустафа Найєм через добу після того, як мене насильно прибрали і повезли вбивати, і як він дуже обережно водить її так, щоб не підводити її близько до стели, бо там ще стояла пара людей, які залишилися, і там були плакати, де було написано «Геть Яценюка з його реформами» у крапках, «Не чіпайте добровольчі підрозділи та дуг правого сектору», «Тарифи», там все було написано. Він водив її за ручку, так, за плакатиками такими, за цими, такі були, пам'ятаю, світлини, з Вітою Завирухою, як вона на БТРі, всі ці світлини в 2015 році, я дуже добре пам'ятаю. Він її так водив, щоб, не дай Боже, вона ближче не підійшла, бо вона може спитати, а що там написано на цих плакатах. Для мене це людина безчесна. Да, в нього була роль, він запросив з зонтиками, да, там, з чаєм, з гарним настроєм зібратися на Майдані. Він свою роль мав в цьому, в подіях, що сталося. Но те, що я побачив, для мене це була людина безчесна, людина, яка є колаборатором цієї влади. І я не вірю в те, що Рустам Ташбаєв в травні 15-го року розумів, що Порошенко брехло і крадун, а Мустафа Найєм не розумів. А якщо Мустафа Найєм в той момент це не розумів, то тоді, пане Дмитро, чого вам з таким тоді не дуже розумною людиною взагалі бути в одній команді? Це по Мустафі Найєму, а по Сергію Лещенко, ну, вибачте, ну ця квартира в центрі Києва, Лещенко тоді ввели в Демальянс, після цього з ним дуже швидко розпрощалися. Пане Дмитро, ну розказувати, що тобі дві тьолочки позичили 150 тисяч доларів, ну я не знаю, ну це просто смішно. Ну добре, позичили, а віддавати як? Своєї депутатської зарплати? Ну, розумієте. Я хотів просто на це звернути вашу увагу, якщо це якби, ну якби помимо вашої уваги пройшло. Далі. Наскільки я знаю Гриценка і наскільки я знаю Садового, Садово цікавить праймерс лише тоді, коли люди, які навколо Садово, добре все підрахують і скажуть, що в нього є величезний шанс всіх праймерс перемогти. Тоді, для того, щоб додати собі політичної ваги, він піде на такі праймерс, про які ви, пан Дмитро, мрієте, і буде в них приймати участь, коли він буде знати, що йому фактично гарантовано в них перемога. Те ж саме стосується пана Гриценка. Він дуже щепетильний, ретельне відносно тих цих питань. Просто йти і ставати в один ряд з Мустафою Найємою, знаєте, як в цих серіалах американських показують, да, цих ставлять, і один з них злочинець, да, він не піде. І ваші мрії про те, що будуть праймериз якийсь без шансів одного чи другого гіганта мислі, да, ну, це лише мрії, цього не відбудеться. Я вам наперед кажу, як буде. Я вам наперед кажу, що у вас буде велике розочарування, що ви потратите дуже багато енергії і, на жаль, як то кажуть, вихлоп буде практично нульовим. Тому що ці організації, не хочу казати про них погане, але і хорошого багато я сказати не можу. Бо ці організації, вони намагаються політичним, може, засобом зробити те, що в цих умовах політичним засобом зробити не можна. І демократичними вони ніяк не є. Чому? Тому що вони давно відорвані від народу, і вони не знають і не чують, що народ хоче. А народ хоче справедливості насамперед. Народ хоче насамперед справедливості. Народ хоче, щоб корупціонера місцевого було покарано. Щоб місцевий корупціонер, або син, або племінник, або прокурор, або його родичі не нагліли і не ображали пересічного українця. От що хоче народ. І ці люди цього не чують. Бо тоді треба закінчити еру безкарності. А еру безкарності, щоб закінчити, для цього треба мати ліцензію на насильство. Пам'ятаєте, на початку цієї розмови я розказував про дитячий садок. Оці діточки з депутатськими мандатами, вони вже справляють свою біологічну нужду вже на голови. Не просто там у кабінеті там директора дитячого садка. Вони вже на голову всім перехожим справляють. І нічого їм зробити не можна. Без відновлення справедливості, без того, що люди будуть знати, якщо хтось нагло
нагло і непатріотично себе поводить, а красти природні ресурси або красти з бюджету такого бідного народу, як українці, це не є патріотичним, це є антиукраїнським, антипатріотичним. То коли за це люди будуть знати, що хтось спробує це зробити, за це буде покарання, і воно невідворотне, то тоді люди, які це зроблять, вони будуть самими демократичними по відношенню до цього народу, бо вони зроблять так, як хоче народ. Коли ви, пан Дмитро, кажете, що ми підемо і там в процесі президентських виборів щось у нас може, ми об'єднаємося, це не є план дій. Це є така розмазня, да, така каша якась. Це, ну і далі, а там ми зробимо висновки і через 5 років будуть нові вибори. Ви так маєте на увазі, да? Ну може бути. Розумієте, народ цікавить, бо ви дуже відірвані від народу. А я, от, наприклад, я не соромився йти на базар і купляти насіння, але в мене уходило навіть 2 години на те, щоб купити це насіння, бо я розмовляв з людьми. Я розмовляв з бабульками, з пенсіонерами, з пенсіонерками, з молодими людьми, студентами. Я маю змогу почати розмову в вагоні метро і розмовляти з молодою особою, яка була міліціонером або поліцейським і пішла звідтіля, і якось в мене виходить людей витягнути на відвертість, бо вони бачать мене перший, мабуть, останній раз в своєму житті, і вони не бояться навіть сказати правду. І вони кажуть, чому вони пішли, чому так сталося. Розумієте? І народу цікавить лише одне. Коли будуть перекриті аеропорти і шляхи, щоб ніхто не втік. Ось що цікавить народ. Яким чином ваша так звана демократична група до цього готується? Ви яким чином це збираєтеся робити? Ви збираєтеся просто прийти до влади, да? Ну, поміняти міністра внутрішніх справ, наприклад, да? І використовуючи ті старі підрозділи, бо не треба мені розказувати, що ви люстрацію проведете повністю, це неможливо, ви її не проведете. От. Використовуючи старі підрозділи, ви спробуєте, щоб права рука покарала ліву, чи навпаки. Я думаю, що це утопія, думаю, що у вас нічого не вийде. Я впевнений. Я впевнений в тому, що у вас нічого не вийде, я вам даю свій прогноз. Що з цього, що ви будете зараз займатися, оціми праймериз, може дійдете до одного кандидата, може ви навколо нього об'єднаєтесь, ви навіть коли прийдете до влади, ви не зробите те, чого хоче, чого прагне українська нація, український народ. Ви цього не зробите. Бо ви не знаєте, що вони хочуть, ви так, якби, знаєте, це політичне життя, воно затягує, потім вас там навчать, а це можна казати, а це не можна казати, а так можна поводитися, а так не можна поводитися. Ви, пан Дмитро, от який ви зараз щирий і відкритий в своїх відеоблогах, от я кажу, мені аж, ну, така посмішка, знаєте, як доброзичлива посмішка це. Ви зовсім поміняєтесь, коли ви туди попадете. Бо ці люди вже пристосувалися серед пісків жити. Серед кварцевого піску брехні. Коли у вас Мустафа Найєм стане якимсь, не дай Боже, міністром, або Сергій Лещенко, а це буде той же самий варіант, який був з Ющенко, або там з Юлією, або ще з кимось. Ці люди по-іншому не вміють. Ці люди розкажуть, що їм позичили 500 мільйонів доларів на якусь там, на якийсь там автобан український, який ніколи не буде побудований, наприклад. Чи ще щось, розумієте? Ці люди, вони вже сприймають брехню як нормальний засіб, якщо треба чогось свого добитися, або своя сорочка ближче до тіла, або ще щось. Саманту Павел поводити так, щоб не бачила. Підмарафетити, це показуха називається. Це називається не показувати країну, яка вона є, а пробувати перед іноземними політиками зробити кращу картинку. Зробити кращу картинку перед іноземними політиками, пане Дмитро, поясню вам, ну, щоб ви не ходили, не дивилися серіали, там не вчилися, я вам напряму поясню. Це є брехня. Це є різновид брехні. А що таке брехня? Це кварцевий пісок, який ми сиплемо. Мотор. Я хочу подивитися, люди... Кому хтось підійде і почне сипати цей пісок, як власник цього автівки відреагує. Да? Я думаю, що там руки-ноги повириває. Да? А чому ж ви в щоденному житті, вже не кажучи про політику, дозволяєте сипати постійно цей пісок? Бо цей пісок
робить суспільство неефективним, бідним, як наслідок. Бідним, злидні. Армії немає, то не армія, то рабство, то людей загнали в рабство. Пороздавали їм металобрухт, який залишився від Радянського Союзу, і женуть на фронт, і їх там росіяни своїми посіпаками влаштували там тир і розважаються, відстрілюють наших хлопців. От що відбувається. Це, ну я не знаю, відчуваю таку образу, таку біль за цього, ви собі не уявляєте навіть. Ви, я сподіваюся, як порядна людина, теж це відчуваєте. Для того, щоб цей тир закрити, і щоб зробити там інферно для всіх, хто хоче образити українську націю і кожного українця окремо взято, для цього нам треба стати заможніми. Для того, щоб нам стати заможніми, нам треба побудувати ефективне суспільство. Ефективне суспільство не може бути, щоб в ньому була брехня. Брехню цю треба напалму повністю. Брехня починається з середовища, в якому ви пропрацювали дуже багато років. Ви були журналістом, ви розказували про свої роки, навіть чим ви не пишаєтесь, да, на УТ-1, чи перший, чи головний, чи як він там називається. Ви цей совок, да, або, ну як це тоді, вже воно, може, запродалося якомусь олігарху, ви краще за мене знаєте, що там як було. Ви кажете, що це були погані роки вашого життя. Ви прекрасно знаєте, що відбувається в журналістиці українській. Цю журналістику нам треба поміняти. Принцип. Нам треба зробити так, щоб головний редактор, перше, не залежав від якоїсь багатої людини, а для цього нам треба перетворити головні засоби масової інформації, телевізійні канали, да, видання, в відкрите акціонерне товариство, де немає власника одного чи двох, які можуть між собою навіть домовитися і якийсь тиск робити на редколегію. Правильно? Це повинна бути така громадська власність, така форма є в капіталізмі, як відкрите акціонерне товариство. Спеціальні закони повинні бути прописані, щоб запобігти контролю над будь-яким телеканалом однієї особи, наприклад, або групи осіб, або родичів. Зрозуміло, да? Ви дуже добре в цьому розумієтесь, бо ви були в цьому середовищі, ви прекрасно знаєте, що саме там треба повністю напалмом, да? Забрати. Потім треба зробити журналістську люстрацію. Дуже багато так званих журналістів журналістами не є. Вони є пліткарями, які на зарплаті сидять, їм дозволили сидіти в офісі, це оплачують багаті дядечки, які замовляють музику, і ці просто міняють цю патефонну платівку. Да? Вони не є справжніми журналістами. Там, ну, про порушення журналістської етики я вам розказувати не повинен, я думаю, пане Дмитро. Я думаю, ви краще за мене це знаєте. Це треба робити. Це треба не ходити там праміри зробити, а оце треба робити. Це треба і можна зробити, коли прийде команда відчайдушних, неадекватних, чесних і сміливих людей. Ви бачите таку команду в цих так званих демократичних силах, про які ви згадували? Правда? Така команда є, вона існує. Є американський водій, блогер Рустам Ташбаєв. Є народний кандидат, який вже пройшов праймериз з 12 кандидатів, який не хотів навіть це робити, його інші конгресмени змусили. І на першому національному українському конгресі в Празі, який Народний фронт розпочав широкомасштабну атаку, це, до речі, з цієї фракції Докорита, про яку ви розказували, почав розказувати, що це знову якийсь план російських спецслужб, звісно, не маючи жодного для цього доказу або якоїсь серйозної навіть. Нічого там нема. Це пліткарі, да? Які по команді ФАС ставлять платівку геббельсовську, да? І патефончик почав. Deutschland, Deutschland, Юба Аліс, да? Чи щось таке. Така команда є, пан Дмитро. Я вас запрошую в цю команду, в цьому відеозверненні. Мені не треба, що у вас багато послідовників, і оце пан Дмитро до нас прийде, і ці послідовники прийдуть до нас. Я про це не хвилююсь. Мені багато людей каже, слухай, давай з тими домовимося, слухай, оце треба, слухай, у Лізи Богуцькій багато, що ти з нею лаєшся, ти ж давай її до нас, і вони всі прийдуть. Як ти з Оксаною Ксантополос міг полаятися? В неї ж стільки підписників. Ти що, вони ж всі будуть нашими, якщо ти з нею будеш дружити. А в мене пан Дмитро на першому місці на це. Оці візантійська оця
тематика, ну я, для мене вона смішна. Бо це буде тимчасова перемога. Але цією тимчасовою перемогою це як бомба повільної дії. Я закладу наступний розкол в майбутньому. Я цього робити ніколи не буду. І це відступити від принципів. Ні. Я вірю в те, що чистота і чесність. Коли люди побачать яскравий, чистий, чесний вогонь, вони потягнуться. Якщо в них душі є ще якась тяга, вони потягнуться. І не треба ніяких ситуативних цих союзів робити. Треба просто підтримувати чистоту цього факелу, цього вогня. І я вам пропоную до цього долучитися. І нам треба будуть люди, які дуже добре розуміються в журналістиці, і які знають, що, як треба змінити. Бо це є четверта гілка влади, про яку багато забувають. Це є. А investigation journalism, тобто те, чим ви займалися, це обов'язково треба. Завдяки investigative journalism був Watergate, і кандидат президента на другий строк не пішов, а потрапив під імпічмент в Сполучених Штатах Америки. Це завдяки журналістам сталося. Але це можливо лише тоді, коли на матеріалах журналістів прийшло ФБР і почало далі підтримало це, да? І далі воно пішло. А те, що зараз, цього немає. А ми це створюємо. Ми створюємо Народний трибунал, Конституційну кримінальну комісію. Комусь це може здатися занадто екстремальним. Але чим більш відчайдушна ситуація в країні, і чим вона більш запущена, тим гостріше повинні бути інструменти садові, чи не так. Чи ми пальцями будемо виколупувати всі ці коріння, будь-яки, всі ці, все це, що не треба. Нам потрібні сучасні гострі інструменти. Тому я вам пропоную те, що я сказав, дуже добре проміркувати. І я вам як людина, яка багато чого предрекла, і саме так воно і трапилося. Як людина, яка, ну, скоріше на 2-3-5 років деяких бачить. І каже, як воно буде, а потім проходить час, і мої слова лише підтверджуються. Я вам кажу, пане Дмитро, ви змарнуєте на ніщо наступні 6 років свого життя. Якщо ви підете тою стежкою, яку ви собі надумали. Я послухав ваші висновки, багато дуже таких наївних речей почув. Ну, це нормально, бо ви ж не якийсь там професійний політик чи ще що. Видно, і ця щирість, я вам вдячний за вашу щирість, за вашу чесність і вашу відкритість в прийнятті цього рішення. Ну, я вам рекомендую іти до тих, хто готує не лише мозок і м'язи, а хто готує ще й зуби. Бо без зубів ваша investigative journalism, як ви вже це побачили, це все буде безнаслідково. Ніхто нікого не звільнить, ні проти кого, ніяку кримінальну справу не відкриють. Чому? Тому що нема зубів, нема фідбеку. А ми ці зуби готуємо зараз. Ми зараз готуємося перекривати, коли прийде час, за волею української нації, українського народу, аеропорти і шляхи для тих, хто цю країну грабував. І думає, що він залишиться непокараним, як вони звикли за ці всі роки. Ця ера закінчується. Я вам пропоную приєднатися до людей, які збираються цю еру закінчити, а не до тих, хто до цієї ери безкарності пристосувався і, ну, начебто веде якусь політичну діяльність, але народ України на собі наслідки цієї діяльності не відчуває. Пане Дмитро, будь-яке ваше рішення, моя повага до вас та все інше ніяк не зміниться. Я вам бажаю успіху і дякую за увагу вам і також глядачам, які дивилися це звернення.